Мої вітання на 9-му, як завжди, у цій порі прогноз погоди та я, Настя Гречникова. Діставайте пуховики та парасольки. На четвер синоптики передбачають значне зниження температури, яке супроводжуватиметься цілодобовим дощем та вітром. У Дніпрі 13 жовтня протягом дня стовпчики термометрів зависнуть на позначці плюс 5. Лише вранці опускатимуться до плюс 3. Дощ не вщухатиме до самої ночі. Все це супроводжуватиметься сильним східним вітром до 12 метрів за секунду, трохи підвищеним атмосферним тиском та невеликими геомагнітними збуреннями зранку. Втім, чудово себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По всій Дніпропетровщині синоптична ситуація подібна. Холодно, вітряно та мокро. У Нікополі та Марганці, щоправда, трохи тепліше. Вночі плюс 7-8, вдень 9-10 вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах цілий день дощитиме, нічна температура плюс 3-5, вдень плюс 6, а в Кривому Розі 9 градусів тепла. У Кам'янському по обіді дощ має припинитися, а от у Новомосковську та Павлограді прогнозують цілодобову зливу. Нічна температура становитиме від 2 до 3 градусів тепла. Вдень в усіх містах плюс 5. Зігрівайте один одного, нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Побачимось на 9-му.